Реалізовані проекти, нові можливості та результати роботи. Керівництво Закарпатської юстиції відзвітувало про виконане у 2017 році. Проекти про реальні реформи, які впроваджують в Україні командою Міністерства юстиції під гаслом «Сказано, зроблено», вкотре провели на Закарпатті. Серед низки проектів, які були впроваджені в попередні роки, з'явились покращені сервіси та оновлені можливості. Цей рік пройшов для нас під егідою захисту прав і свобод громадян і бізнесу та втілення нових проєктів Мін'юсту, ну і, звичайно ж, реалізація тих пілотних проєктів, які були започатковані у попередніх роках. Одним із розширення проєктів став оперативний штат із захисту прав власників земель та збіжжя під головуванням губернатора Закарпаття Геннадія Москаля та вже знайомий проєкт «Я маю право», який підвищує ознайомлення з правовим законом. І в рамках цього проєкту Міністерство юстиції започаткувало 13 вересня розпорядженням Кабінету міністрів, був започаткований проєкт «Я маю право», який передбачає 3 роки, це 2017, 18 і 19, який передбачає надання відповідних роз'яснень. Ще на початку 16-го року українським молодятам навіть і не снилось те, що оформити шлюб можна лише за один день і без зайвої бюрократії. Проте офіційно затверджений порядок державної реєстрації шлюбу за даними сайту Міністерства юстиції передбачає, що шлюб реєструється після спливу 1 місяця від дня подання заяви. За даними цього року, уже 223 молодих пари залучили до проекту шлюб за добу. Нами запроваджено у місті Ужгороді і в селі Кам'яниця. Всього нами надано таку послугу 223 молодим парам. Крім того, цього року нами вже запроваджено цей пілотний проект у місті Тячеві та місті Мукачеві. Один із нових проєктів за 2017 рік – будинок онлайн-юстиції. Спочатку його презентували у столиці. Він дозволить реєструвати громадські об'єднання та документи, не виходячи з дому.